всім привіт. Проходимо Гібралтар. А ще Куба, Азор, Мадейр, Майорка. Такий у нас прекрасний восход сонця над Майоркою. На цих кадрах 2 місяці життя вінницького подружжя у відкритому океані. Шкіпер я. Чоловік. А це помічниця, кошкіпер називається. В нелегку трансатлантичну подорож вони відправились ще з однією парою мандрівників. З собою, крім необхідних речей та ліків, взяли гречку, багато питної води та каністри пального. Перша частина була вдоль Куби, і на Тюрсенкайкас ми майже завжди бачили берег біля себе. А ось друга частина, коли ми вийшли в Бермудський трикутник, Саргасове море на Бермуди, і по центру його йшли. На другий день ти розумієш, що ти вже від берега мінімум 2 дні йти. Попри містичну репутацію та кораблі-примари, відчайдухи без пригод перетнули Бермудський трикутник. Я ожидала что-то увидеть такое мистическое, то, что читала с детства. На самом деле, это был самый спокойный участок, который мы проходили за весь переход океана. Часто густо потрапляли і в шторм, пережили грозу, яка тривала півдоби. Океан з морем зустрічаються і борються за первенство. Коли навколо лише океан, час наче зупиняється, каже Анастасія. Чоловіки рибалили, жінки осягали дзен. І всі по черзі несли вахту. Час від часу зупинялись в портах екзотичних країн та островів. Гейзер на вулкані кипить. А ще завдяки вінничанам про місто в центрі України дізнались жителі різних континентів. Ірина Корж, Вадим Інджеєвський, новини, телеканал «Віта».